Майстерні всі об'єднані єдиною тематикою, єдиним меседжем – це просування читання, читати – це модно, це тренд, письменники, автори, видавці. Тобто буде працювати літературна майстерня, де буде Ірина Мацько писати казку з дітками, де буде Ніка Нікалео презентувати свої книжки. Поряд буде працювати бібліомайстерня, яка в нас еко, будуть розписувати книжку «Бібліофест», будуть розписувати печення. Поряд буде майстерня «Етно», де будуть майстрині робити ляльки, мотанки, де будуть мати невеличку приватну колекцію. В нас буде художня майстерня, будуть виставлені роботи дітей, і водночас хлопчик буде наживо малювати.